перший волонтерський хор Дніпра, а у Слуцькому залі – українські захисники. Сьогодні всі пісні лунають для них. Композиції українські, патріотичні, про любов, нашу державу і про те, що до болю знайоме військовим. Серця адреналін, з полум'я і дим, майстрі, брати. Аби розрадити себе, на концерт прийшов Дмитро. З початком повномасштабної війни чоловік став до лав ЗСУ. Зараз на реабілітації. Але місця собі не знаходить, каже, хвилюється через дружину, яка нині у Костянтинівці. Часов яр, Константинівку трошки якби штурмують та закидають касетами там і трохи важковато там. То і за ню хвилююсь. Ну, через то трошки якби рознарядка така все одно якось, напруження знімає. Не лише знімає напруження, а й повертає до життя. Музики на фронті вкрай не вистачало і військовому Роману. Він брав участь у боях за Донеччину та Херсонщину. Каже, часу на дозвілля там немає. Якщо було б цивільне час, там, допустим, їздив би на концерти, або в театр ходив би, або в кіно. А так, якщо є можливість, звісно, це допомагає. Підняв собі настрій і захисник Микола. Чоловік досі оговтується від жахіть війни. Місяць тому росіяни з дрона скинули на нього вибухівку. Воїн отримав контузію. Це досить гарно послухати. Віддихає собі. Опікуються військовими дніпровські волонтери вже 10 років. Зараз, кажуть, часто їздять на передову та у шпиталі. Саме до цього виступу готувалися кілька тижнів. Ретельно підбирали репертуар. У нас багато пісень патріотичних, багато пісень про війну, але нам здавалося, що хлопцям, які з війни прийшли, їм треба щось полегше, щось таке, щоб вони забулися, щоб вони посміхалися, щоб вони пораділи. Ми дуже потрібні хлопцям, і вони дуже потрібні нам. І коли ми разом, то от буде це Москва, вона буде спалахувати. І ми все для цього робили, робимо і будемо продовжити робити. Тим часом військові кажуть, щойно відновлять сили, повернуться до виконання бойових завдань, аби якнайшвидше здійснити мрію українців – одну на всіх. Москва горить! Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».